Дошкільні навчальні заклади поки що працювати не будуть. У багатьох садочках мирних регіонів України, в тому числі на Закарпатті, проживають біженці. Крім того, під час повітряної тривоги надвелика відповідальність за дітей. Це десь приймається рішення і на рівні Міністерства освіти, тому що, ну, бачите, от є періодична інформація про повітряну тривогу. І ми розуміємо і хвилювання батьків, і вся ця оця така ситуація нам якби не дає. У нас є всі можливості розпочати заняття в садочках. Є працівники, є продукти харчування, всі на місцях, але певна частина і не буде, звичайно, дітей, десь батьки будуть боятися відпускати. І якщо буде таке рішення прийнято на рівні там обласної адміністрації, або на рівні по вертикалі, на рівні Міністерства освіти, звичайно, ми готові будь-який момент розпочати заняття в наших дошкільних навчальних закладах. Навчання у школах ведеться дистанційно. Усі учні, незалежно від місця перебування, чи в Україні, чи за кордоном, долучаються до уроків. При можливості з вчителями та за розкладом своєї рідної школи. У всіх громадах Закарпаття, де проживають переселенці, школярів залучають до навчання у місцевих освітніх закладах. Обліковуємо дітей, які мають зараз бажання вже навчатися онлайн разом з нашими дітьми в наших загальноосвітніх середніх школах. Забезпечуємо їх книжками, долучаємо їх до дистанційного навчання. Звернулася до директорів наших шкіл. Тож вони відпрацьовують механізм, як ввести в навчальний процес на дистанційному рівні навчання. Школярі можуть навчатися також і у рамках всеукраїнської школи онлайн, що є частиною проєкту «Дія». За місяць війни платформою скористалися понад 110 тисяч нових користувачів із 134 країн. Найбільше з України, Польщі, Німеччини, Чехії та США. Усі уроки відкриті на YouTube-каналі ВШО та на платформах Megogo і Київстар ТБ, а також щоденно транслюються кількома телеканалами. Ми можемо рекомендувати їх і ту, яка є всеукраїнська, і може бути регіональна, і може бути місцева. Тобто сам заклад приймає рішення, за якою вони працюють. Так? Власне кажучи, ми продовжуємо навчальний освітній процес за тими, за тією програмою, якою вони йшли в 5, 6, 7 і так далі класи. Так, звісно, що вони можуть брати і ті програми для того, щоб підсилити освітній процес і надати йому якіснішої результативності. Українські діти зможуть завершити навчальний рік навіть у інших школах чи за кордоном. Усі школярі зможуть отримати документ про завершення навчального року. Про це повідомив в Телеграмі міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, зазначивши, що це стосується і тих, хто вимушено змінив школу через евакуацію чи виїзд за кордон. Школярам будуть зараховані усі отримані оцінки, незалежно від форми навчання – очного, дистанційного, екстернату, а також у будь-якому закладі, зокрема в приватній школі. Також цьогоріч випускники шкіл не складатимуть ДПА та ЗНО. Міністр дав скерування відмінити ЗНО і відмінити ДПА. І це правильне рішення, тому що ми вже 2 роки перманентно перебувають наші учні в стані ковіду. Ви знаєте, що це теж психологічно і емоційно впливає на їхнє самопочуття і процес навчання. Але ми в мирний час ми створили були канал ЗНО, де ми трохи підтягували і надавали можливості для учнів 11 класу. До речі, вони зараз іще з нашими колегами працюють, тобто з нашими вчителями працюють дистанційно. І це радує, тому що я фіксую ці всі їхні зворотні зв'язки. Так? Ну і вважаю, що це буде правильне рішення Міністерство освіти, що ЗНО і ДПА в цьому році треба відмінити. В перспективі ми, звісно, його відновлимо. 24 березня Верховна Рада України ухвалила закон про скасування складання державної підсумкової атестації ЗНО, єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування у 2022 році. Щодо вступної кампанії, механізм вступу до вищих навчальних закладів наразі розробляється на рівні Міністерства освіти і науки України.